У самому Енергодарі протестують рятувальники. Вони вийшли на вулицю через викрадення окупантами начальника пожежної частини Віталія Трояна 18 травня. Тоді рашисти приїхали у пожежну частину і провели обшук. Кабінет Трояна опечатали, його самого забрали і повезли в невідомому напрямку. Працівники вважають, що рашисти змушують керівника загону працювати під прапорами Росії.